Перший сніг засипав Париж. Французька столиця перетворилася на снігове королівство, а по всій країні оголосили про підвищену небезпеку. Снігопади почалися і в сусідніх Бельгії та Іспанії. Про негоду в Європі Анна Філь. Температура трохи нижче нуля, 3 сантиметри снігу, і паризька влада вже задіяла план «Великий холод». Комунальні служби у бойовій готовності. Терміново відкривають більше 200 притулків для безхатченків. У Франції це гостра тема, адже щороку на вулицях від морозу гинуть десятки людей. Намагаються запобігти і транспортному колапсу. Минулого року в передмісті Парижа в заметах застрягли до 1000 автівок. Людям доводилося ночувати у власних машинах. Тож нині одну з головних доріг у напрямку міста – тимчасово перекрили, щоб розчистити і посипати сіллю. Тим часом у самій столиці радіють зимовій казці. Я чула, що прогнозують сніг, але не думала, що його буде так багато. Виглядає казково. Я часто буваю в Парижі, але ніколи не бачила тут такої хуртовини. Надзвичайно. Я приїхала до Парижа лише вчора і тут вперше в житті побачила сніг. Помилуватися засніженим Парижем з Ейфелевої вежі не вдасться. Головну пам'ятку міста закрили через негоду. Зате Версальський палац дивує гостей зимовою романтикою. Ми живемо у Версалі вже 20 років, і сніг тут бачимо рідко. Треба насолоджуватися моментом, природою, засніженим палацом, парком. Від такого не стомлюєшся. Через негоду по всій Франції оголосили помаранчевий рівень небезпеки. Застерегли про затримки потягів і приміського транспорту. Заметілі вирують у північній та центральній частинах країни. Синоптики прогнозують, що сніжитиме до вечора середи. Перший сніг цієї зими випав і в Брюсселі. Замітає також Нідерланди та північ Іспанії. Там у Піренейських горах запровадили найвищий червоний рівень небезпеки. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.